Чолозівку в санкціях Туреччина маскує російську нафту під власну та експортує її до країн ЄС. І це приносить Росії мільярдні прибутки. За даними аналітиків, які спілкувалися з виданням «Політіко», за минулий рік Туреччина збільшила свої закупівлі в РФ на понад 100% у порівнянні з попереднім роком. Так само підскочив і турецький експорт палива до ЄС. Бо попри санкції існує дозвіл на імпорт Євросоюз змішаного палива, якщо воно маркується як неросійське. За даними дослідження, така схема принесла Москві до 3 мільярдів євро тільки з трьох портів за попередній рік.